В Україні створили безкоштовний онлайн-курс для освітян «Психологічна безпека дорослих та дітей під час повітряної тривоги у школі». Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Курс буде корисним для всіх, хто працює з дітьми та батьків. Пройти навчання та отримати сертифікат можна на онлайн-платформі «Зрозуміло». Учасники курсу дізнаються, як складати алгоритм дій для переходу в укриття та як допомогти дитині швидко подолати панічну атаку. Також курс містить інформацію про те, як повернутися до навчання, коли повітряна тривога закінчилася, і реагувати на різні стресові ситуації, що можуть виникнути у дитини. Окрім теоретичного матеріалу, в онлайн-курсі багато ігор та вправ, які допоможуть приборкати тривожність і повернутися у ресурсний стан. Курс розроблений у рамках програми «Безпечна школа», яка реалізується фондом «Східна Європа» у співпраці з ДСНС, Міністерством освіти і науки та Міністерством внутрішніх справ.